Мільярд 700 мільйонів гривень передбачено на другий розподіл субвенцій на соціально-економічний розвиток усіх регіонів України. Найбільше профінансовано місто Київ, Харківщина, Дніпровщина. Закарпаття – у середині рейтингу. На область скеровано майже 60 мільйонів гривень. У розрахунку на одного жителя це 48 гривень, що на 10 гривень більше, ніж минулоріч. Про це повідомив координатор громадянської мережі «Опора» на брифінгу для мас-медіа. Депутати мають ключову роль у виділенні цих субвенцій, то ми можемо подивитися, що 22%, майже 23% округів отримали рівно 10 мільйонів гривень. Найбільше коштів виділено на ремонт доріг. На другому місці фактично практично однакові суми – це житлово-комунальне господарство і інфраструктура, далі заклади освіти, дитячі та спортивні майданчики та медичні заклади. Це тематика, на яку направлялися кошти. Якщо порівняти з травневим розподілом, то там на другому місці були заклади освіти. Мукачево та район – це 69-й округ. Вже вдруге залишається без коштів, каже Святослав Бабіля. Бо депутати стабільно вважають цей округ як такий, на який не потрібно використовувати кошти державної субвенції на соціально-економічний розвиток. І ця тенденція вже досить тривала. Найбільше коштів спрямовано на 71-й виборчий округ, який представляє Валерій Лунченко у Верховній Раді. Трошки менше спрямовано на округ номер 68, який представляє Роберт Горват. І по 9,5 мільйонів гривень спрямовано на округи Владислава Поляка та Василя Петьовки, рівні суми. І Михайло Лаба, на його округ цього разу спрямовано менше коштів, це 3,6 мільйона гривень. У розрізі громад найбільше коштів отримає бюджет Драгівської сільської ТГ, це 10 мільйонів на 4 об'єкти. Найменше – Великобичківська селищна ТГ, 1 200 000 гривень. Ми визначили два напрямки реформування конкретно використання цих коштів. Перший – це зробити зрозумілі процедури і зрозумілі критерії виділення таких коштів, тобто, щоб безпосередньо самі громади або це обласні бюджети, які очікують отримати кошти, подавали відповідні проекти, їх оцінювали за участі відповідно профільного, на нашу думку, в цьому випадку, міністерства. Також на брифінгу презентували інтерактивну мапу приймалень народних депутатів та парламентських партій і груп. Нею просто користуватися. Вводимо прізвище депутата і зразу показує адресу його приймальні, контактні дані тощо. Відповіді на запити з мажоритарників дали троє. Це Михайло Лаба, Валерій Лунченко і Василь Петьовка. До речі, у Василя Петьовки є хороша практика. Він дані про приймальні розмістив безпосередньо на сайті Верховної Ради України на своїй сторінці, і виборцю точно буде зручно їх знайти, крім нашої мапи. Так, окремі депутати так само надали контактні телефони своїх приймалень, і вони також зображені. Також надали інформацію політичної партії «Європейська солідарність» та «Б'ют». Решта запит громадянської мережі «Опора» проігнорували. У антитопі, як і при розподілі субвенції, Віктор Балога. Не внесли приймальну Віктора Балоги з причини того, що у нього раніше приймальна знаходилася в Мукачевській міській раді. Зараз там змінено режим перебування в приміщенні, відповідно відкрито ЦНАП, і сама міська рада для відвідування не є відкритою. Якщо нам повідомили, що помічник наразі приймає в сусідньому приміщенні, проте його не можна ідентифікувати як приймальню народного депутата, там немає вивіски. На той момент там нікого не було, коли я туди приїхав. Відповідно, ми визначаємо для себе приймальню, це місце, куди можна вільно попасти. Варто додати, громадські приймальні фінансуються з держбюджету, а також з інших джерел і слугують для звернення громадян у вільному доступі.